Понад 100 обстрілів зафіксовано за останню добу на сході України. Проросійські бойовики ведуть вогонь уздовж усієї лінії розмежування. П'ятеро українських бійців дістали поранення. Ворог б'є з артилерії, танків та мінометів. Гаряче на сході і сьогодні. Від початку доби вже майже 20 разів, переважно на Маріупольському напрямку, обстріли. Українські військові були змушені відкривати вогонь у відповідь.